Будувати Україну своїми руками – будівельна промисловість – невід'ємна частина державної економіки. Тому обділяти увагою цю галузь неможливо. Потенціал нашої держави дуже потужний. Втім, для повного його втілення необхідно вкласти інвестиції. Та, як відомо, кожному бізнесмену гроші люблять тишу і надійність. Тому що дійсно ми відчуваємо, що сьогодні інвестор прийде тоді, коли для нього будуть зрозумілі правила гри, коли будуть додаткові можливості для того, щоб повернути свої інвестиції. От саме над цим законодавством ми сьогодні працюємо. Я вже казав, виступаючи, що низка законів зареєстрована, деякі з них вже навіть включені до порядку денного сесії Верховної Ради. Сподіваємося, що наші колеги-депутати ці закони підтримують. Успішне будівництво закріплює за собою три складові. По-перше, надає робочі місця. Зі слів президента Будівельної палати України, Героя України Петра Степановича Шелюка, один будівельник здатен забезпечити роботою 10 підрядників. По-друге, забезпечує житлом і, по-третє, сприяє розвитку економіки країни. Також Шелюк наголошує, що не потрібно руйнувати те, що вже побудовано. Щоб першочергово потрібно хоча б вернутися до того, що вже було зроблено. Було зроблено і розвинуто будівництво доступного житла. Його сьогодні не фінансує держава. Було багато років вже кредитували будівництво молодіжного житла. На сьогоднішній день 2 роки не виділяються кошти на цю програму. На сьогоднішній день осталося тільки, ну давайте, третім етапом програма 30 на 70 не працює, 50 на 50 не працює. Осталось будівництво за кошти населення. Всього-навсього. Тому для початку, для того, щоб щось зробити хороше, потрібно вернутися до того, що вже загубили. Аби у представників будівельного сектору була можливість об'єднатися та поділитися досвідом, у столиці проходить міжнародна будівельна виставка «Interbuild Expo» – найважливіший професійний форум у галузі будівництва та архітектури, облаштування житла, проєктування, ремонту та озеленення. Захід проводить член Будівельної палати України, Київський міжнародний контрактовий ярмарок за підтримки Будівельної палати України. Важливість таких заходів колосальна. Це можливість продуктивно поділитись та набратись досвіду. І сьогодні і хазяїва виставки, ми, коли відкривали виставку, сказали, що площі зайняті більше на 25% і більше. І вони надіються, що буде відвідувачів до більше, ніж почти до 500 000 відвідувачів. Це говорить про те, що є інтерес, і люди приходять, спілкуються, переймають опит, учаться. Незважаючи на досить нелегкий час для України, зациклюватись на проблемах не треба, стверджують фахівці. Кажуть, кожна країна, котра нині успішна, колись виходила з будівельної кризи. На сьогоднішній день в дуже складних умовах приємно бачити, що будівельна галузь, вона традиційно зберігає той темп, який вона набрала. Ми бачимо розвиток, ми бачимо те, що ця виставка досить актуально може продемонструвати нам те, що будівельна спільнота в цих складних умовах продовжує розвиватись. Вона продовжує пропонувати нам певні інновації, певні нові технології. Бізнес-активність і державне партнерство, на думку представників уряду та будорганізацій, це саме та формула, котра закладе успіх будівельній промисловості.